чистая, пресвятая Богородице, радуйся, небіско, ненебісная, царице Матері, вороносе покривающе. Мої браті і сестри, ми християни покликані не боятися смерті, бо Христос, Син Божий, Бог війшов в нашу смерть, взяв на себе наш гріх і своїм божеством розтрощив їхню силу над нами. І Богородиця перша, яка тілом і душею, уснувши, була взята в небо. Ми всі повинні відійти звідси безстрашно. Я вас запевняю, 100%, 200%, що я вмру. Я знаю, що ти також. І ми маємо з цього сміятися, якщо ми віримо, що ми в Христа хрестилися, що ми в Нього зодягнулися, що ми є частиною тіла Христового, Божого тіла, як церква. Ми є частиною тіла Христового, не кормимося тілом Христовим. Радуйся, небіско, ненебісная, подвизих ти помощек і боте Бога слава. Це свято нашої вічності, до якої нас провадить Мати Божа. Нас грішна, вона безгрішна. Вона діва, яка родила. Вона, яка пережила смерть без терпіння. Веде нас до свого Сина, до вічності. Припадає, здиваю ти, радуйся,